Хочемо поспілкуватися із Максимом Нефьодовим, це голова Державної митної служби. Пане Максим, доброго дня, як нас чути? Доброго дня. Пане Максим, одразу до вас різкі запитання, оскільки ситуація із поширенням коронавірусу вимагає значної реакції від держави, як убезпечити власне населення. І вже відома ситуація, про яку ви вже так само відповідали, але це про експорт наших медичних товарів за кордон, зокрема масок, які могли б допомогти зупинити поширення коронавірусу в Україні. Ми вже чули від вас пояснення про те, що власне ці маски були експортовані до того часу, як в Україні офіційно запрацювали обмеження, але тим не менше, у березні місяці, чи не могли ви передбачити, навіть попри наявність якихось офіційних заборон, що ці товари не можна вивозити з України? Ну, дивіться, мені здається, що це досить некоректне запитання, тому що по такій логіці можна було б запитати, чому МОЗ не передбачив ще в 2019 році ризики епідемії чи щось подібне. Насправді, уряд зробив декілька сценаріїв ще в лютому, ще до того, як власне, якщо навіть почали повертатися хворі українці з Китаю, але люди, які могли бути підозри на захворювання з Китаю до України, зробив декілька сценаріїв того, як можуть розгортатися події. І власне тоді було прийнято рішення, що заборони і обмеження почнуться тоді, коли або якщо буде зареєстровано перший випадок захворювання в Україні. Власне кажучи, на початку березня перший такий випадок, на жаль, стався, і власне після цього була і введена заборона. Україна є традиційним експортером продукції медичного обладнання, якихось стрімких піків експорту, на відміну від фейків, які ми інколи бачимо в Фейсбуці, ну точно в січні-лютому не було. Пане Максим, от є така неурядова організація, вона називається State Watch, і вона збирала офіційну інформацію Державної митної служби. Якщо ви кажете, що не було якихось піків, то от за інфографікою цієї організації я бачу, що якщо ми традиційно експортували медичні маски за кордон, хірургічні маски, то щомісяця це було близько масок на близько 4 мільйона доларів. А от в лютому місяці ми експортували одразу на 9 мільйонів, тобто це в 2 і більше разів. І така ж сама статистика по дуже різних позиціях, і по медичним халатам, яких ми взагалі не експортували, а потім одразу на 48 тисяч доларів передали за кордон. І по дуже багатьом іншим позиціям видно, що саме січень-лютий в нас були пікові експорти товарів, які можна було використати. Моє питання залишається тим самим. Чому ми не подумали завчасно, а чекали рішення Кабінету міністрів на офіційну заборону? Ну, по-перше, я хочу сказати, що це досить примітивна маніпуляція, тому що зрозуміло, що дивитися ж треба не в грошах, а дивитися треба в штуках або в кілограмах вивезені. І очевидно, що тоді, коли в деяких країнах на сході вже було захворювання, то ціни на подібну продукцію вони зросли. І тому, власне, ви і наводите ці цифри не в обсягах, а ви наводите ці цифри в грошах для того, аби створити, можливо, якусь паніку або якийсь, ну, там, нерозуміння. Ні, пане Максим, про паніку. Ситуації. А якщо казати, якщо казати про знову таки, чому митниця виконує закон, митниця виконує закон, звичайно. Як тільки уряд, виходячи із своїх сценаріїв і ризиків розвитку подій, прийняв рішення про заборону експорту даної продукції, ми, звичайно, виконуємо дану заборону. До цього митниця обслуговує всіх експортерів і імпортерів у тому режимі, в якому ми працюємо звичайним способом. Пане Максим, я в жодному разі не хочу маніпулювати, але якщо навіть перевести в кілограми, то респіраторів у нас експортувалося 0,8 тонн у вересні і 2,2 в лютому, тобто більш ніж удвічі більше. Так, звичайно, що не такі значущі цифри, але тим не менш, навіть в тонах, все ж таки, ми значно більше у січні-лютому експортували. Але тим не менше, я не хочу вас... Ні, вибачте, я хочу вас перебити, тому Давайте. Що мені зрозуміло, що ви чомусь хочете звинуватити мене або створити якусь дивну тут інформаційний привід, але чому ви взяли вересень для порівняння як місяць? Ви могли б, наприклад,
назвати, що за 2019 рік на, наприклад, по цій категорії було експортовано 10 тонн. Пане Максим, а тепер, оперуючи вашими цифрами, я сказав вересень, порівняю січень і лютий. У січні 0,3 тонн захисних окулярів було експортовано, у лютому 1,8, 0,3 і 1,8 – це, ну, важко сказати, але в багато разів більше. Тобто все рівно, ну, я не хочу вас звинувачувати, але просто визнайте, що реально Україна надзвичайно багато засобів захисту все ж таки продала до того, як ми офіційно запровадили цей режим надзвичайної ситуації. Вибачте, якщо ви хочете, щоб я визнав неправду, я не можу з вами погодитися, навіть якщо це приємно і призводить до якогось хайпу серед глядачів. Як би це не було популярно чи не популярно, я змушений казати правду. І, звичайно, ви можете порівняти з січнем, а не з усім роком, тому що січень, це зрозуміло, ну, якби половина місяця ніхто не працює, і зрозуміло, що свята, я ще раз вам кажу, навіть по тій категорії, яку ви брали з усіх, за 2019 рік було експортовано 10 тонн, за 2 місяці було експортовано трошки більше, ніж 2 тонни. Ніякого зростання в рази там немає. І ще раз кажу, ну, мені, я таке ж саме питання можу задати і будь-кому з аналітиків, а чому ж ніхто з аналітиків в лютому не почав попереджати, що подібної продукції стане нестача. Якби. І тепер пошук винних – це класична українська історія, де, звичайно, всім приємно побачити про те, хто ж, власне, не заборонив чи не передбачив, але мені здається, що було б значно корисніше, якби згадати перше, що український уряд взагалі першим з усіх запровадив заборону на експорт подібної продукції. Друге, переважна більшість наших сусідів і досі не мають такої заборони, як на Сході, так і на Заході. І ми продовжуємо імпортувати і маски, і продукти медичного призначення з Європи, у тому числі і з тією ж Іспанією, з якою були, ну, псевдоскандали, і з Польщі, і з Угорщини, і з Туреччини, і так далі. Але, ну, зрозуміло, що пошук винних, він, напевне, медійно значно більш приємний. Пане Максим, наша робота шукати винних, оскільки ситуація реально от була неоднозначна. Але давайте закринемо цю тему. Інше питання, яке всіх зараз хвилює, це економічна ситуація в Україні, яка буде складатися і під час карантину, і після того, як він закінчиться, хоча ми не знаємо, коли це станеться. Потіште нас, наскільки експорт-імпорт зараз йде в звичайному руслі, чи, можливо, все ж таки в нас є якісь проблеми із доставкою наших товарів, з імпортом інших товарів, тому що це безпосередньо впливає на бюджет, впливає на економіку. Ну, ви знаєте, що і Україна, і більшість сусідніх країн роблять все можливе для того, аби підтримати нормальну життєдіяльність і економіки. Тому що це питання і критичного імпорту, того ж самого медобладнання, про яке йде мова. Це питання і просто розвитку економіки, тому що бізнес платить податки, які врешті направляються після цього на медицину, на соціальні видатки і так далі. Тому, навіть обираючи, які пункти пропуску тимчасово призупинити роботу, то, звичайно, ми обрали ті пункти, які не, ну, там, мінімально шкодять економіці. На кожному кордоні працюють принаймні один-два великі пункти пропуску. Звичайно, треба бути реалістом. Карантин по всьому світу призводить до певного порушення логістичних ланцюжків і, звичайно, призводить до того, що є певні затримки в ввезенні, вивезенні товарів, але станом на зараз, на щастя, поки вони не критичні. Ми бачимо певне падіння оподаткованого імпорту порівняно із минулим роком, але поки воно вимірюється десь в межах 10-15%. Я хочу також запевнити, що Україна завезла і продовжує завозити достатню кількість і продуктів харчування іноземного походження, які не виробляються в Україні, і тих же самих засобів медичного призначення. Так, наприклад, з початку року було імпортовано більше 130 апаратів штучної вентиляції легені і приблизно стільки ж або трохи більше інших пристроїв для вентиляції легень. Тому ця робота продовжується в більш-менш нормальному режимі. І дякуємо вам за це. Максим Нефьодов, голова Державної митної служби, у нас на прямому зв'язку. Дякуємо, що знаходите час для нас.